На Нікопольщині активно будують новий водогін. До району привезли гуманітарну допомогу від іноземних волонтерів. А окупанти готують чергові провокації на ЗАЕС. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Чергова пекельна ніч на Нікопольщині. Ворог обстрілював 4 рази. Двічі поцілив по райцентру з важкої артилерії. Там пошкоджені 2 приватних підприємства, 9-поверхівка та автомобіль. Вже на ранок агресор вгатив і по Мирівській громаді. Понівечена агрофірма, інфраструктурний об'єкт та 4 житлові будинки. Дісталося й Марганецькій громаді. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Наразі рятувальники продовжують обстежувати території після обстрілів та уточнювати всі наслідки атак. Попри щільні обстріли з боку росіян, роботи з проведення централізованого водопостачання у розпалі. Про це заявив міський голова Марганця Геннадій Боровик. Вже почали закладати фундамент для насосної станції, також встановили підпори, лінії електропередач і трансформатор. Проєкт планують реалізувати в найкоротші терміни, аби якомога швидше повернути людям комфорт в оселях. А ще у районі виділили 100 мільйонів гривень на реконструкцію водозабірних споруд та насосних станцій. Нікопольводоканал вже завершили 2 відповідні тендери. Роботи розпочнуть найближчим часом. Та поки відновлюють централізоване водопостачання, жителів Нікопольщини підтримують з усіх куточків України. До району приїхали 7 фур із бутильованою водою. Кожна машина на 20 тонн. Питну роздають мешканцям Нікополя, Марганця, Червоногригорівської та Покровської громад. Також привезли окремо і цистерни для води. Допомогу передала Київська ОВА та райони області. Окупанти готують чергові провокації на ЗАЕС. Планують застосувати важке озброєння, повідомляє українська розвідка. Це може призвести до масштабної аварії, кажуть в Міноборони. Тим часом росіяни розповсюджують фейк. Нібито ЗСУ готуються до штурму станції наприкінці липня. Наразі ж радіаційний фон на ЗАЕС в нормі. Рівень води у ставку охолоджувачі – майже 16,5 метри, що задовольняє потреби станції. Гуманітарна підтримка з Великобританії. Волонтер Джим Воріс з міста Бедворс привіз до Нікопольщини ліки, засоби тактичної медицини та 3 автомобілі. Допомогу зібрав разом із парафіянами місцевої англійської церкви. Препарати вже передали лікарням району, машини і тактичне оснащення бійцям на фронт. Збирають врожай та забезпечують хлібом сотні тисяч людей. На Нікопольщині, попри постійні обстріли, тривають жнива. Аграрії активно працюють та підтримують економіку держави. Щоправда, жаліються. Ціни на сировину та добрива піднялися, а на готову продукцію знизились. Як збирають врожай, на власні очі бачили наші журналісти. Подробиці в матеріалі Софії Коценко. Поки не розпочався дощ, Олексій намагається зібрати якомога більше пшениці. Останнім часом, каже, рясні опади дуже заважають роботі, але це у порівнянні з обстрілами окупантів – ніщо, запевняє чоловік. Вже 30 років він працює комбайнером. Таких важких часів, як за 2 літа війни, не пригадує. Але попри все працює, бо знає, його робота надважлива. Хвала рукам, що пахне хлібом. Ми ж, як то кажуть, перві, хто його... Малачиє зерно, а вже потім воно по-своєму попадає до людей на столи. Служність в усьому. Війна є війна. Що тут? Ну, хліб треба вбирати, тому що як не ми, так хто. Дніпропетровщина зараз одна з небагатьох областей, яка забезпечує зерном Україну, а ще постачає його світу. Роботи на полях регіону не припиняються навіть попри щільні обстріли росіян. Аграрії фактично ризикують власним життям, аби на столах українців завжди був свіжий хліб. Ми працюємо, тому що а як? Ну, по-іншому не можна. Ми ж не можемо не сіяти. От на тій неділі ми збирали поля біля Каховського водосховища. Ну от ні з того, ні з цього полетіли снаряди. Слава Богу, що вони упали у бувше Каховське водосховище. Відстань була 100 метрів. На підприємстві кажуть, зараз вони переживають не найкращі часи. Торік держава посприяла кредитуванню, зараз банк вимагає повернути гроші. І це попри те, що фірма регулярно сплачує необхідні відсотки.
Аграрії пояснюють, позичені гроші – єдиний варіант закупити сировину і добрива, які з війною значно подорожчали. Якщо на початок війни мінеральні добрива коштували 12 тисяч, то сьогодні ми їх купуємо 28-32 тисячі. Таким чином і паливно-мастильні матеріали, і запасні частини. Так сталося, що все біля нас пішло, підвищилася ціна. Ну, от ми бачимо, електроенергія підвищується, тобто все підвищується. Витрати на засів полів, кажуть аграрії, через війну збільшилися в рази. При цьому ціна на зерно навпаки знизилась. Як в минулому році ми продавали, вирощували по 5,5 тисяч, а торгували по 4, то вже на сьогодні, цей рік показав, що у нас не було навіть за що і добрива купити. Тобто є вже на сьогоднішній день накошена перша тисяча тонн пшениці, зібраний ріпак, ну а ціни як такової нема. До війни ріпак коштував 22 тисячі, 24 тисячі, на сьогоднішній день 12 тисяч. Прогнозувати, скільки цьогоріч буде врожаю на підприємстві, поки не беруться. Зерно зберігатимуть на своїх складах, а продаватимуть тим, хто пропонуватиме більше. Немає ціни реалізації на сьогоднішній день адекватної. Ну, як би, питаємося заховати як можна більше склади розмістити, щоб при базовій вологості, при гостовській, щоб воно ж хранилося не місяць, не два, а півроку. Закладаємо, будуть ціни, будемо продавати. Але складнощі, кажуть аграрії, не зупинять їхньої роботи та обіцяють докладати максимум зусиль, аби підтримувати економіку України. Софія Куценко, Олег Одринський, про Нікополь. Наразі це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Вільні люди сміливої країни.